Ключові кроки до прокуратури Європейської України. 652 представника держави-агресора притягнуто до кримінальної відповідальності за вчинення воєнних злочинів. 126 осіб вже засуджено. 109 російським офіцерам повідомлено про підозру у вчиненні воєнних злочинів або веденні агресивної війни. Перше повідомлено про підозру іранському бригадному генералу у зв'язку з використанням Росією ударних дронів «Шахет». Працюємо над покаранням Росії на міжнародному рівні. Спочатку цього року Міжнародний кримінальний суд видав 4 ордери на арешт командувачів Збройних сил Російської Федерації за обстріли цивільної інфраструктури України. США та Литва вперше повідомили про підозри у вчиненні воєнних злочинів під час російської агресії. Українські слідчі та прокурори максимально сприяли роботі іноземних колег. Викриваємо зрадників та поплічників держави-агресора. З початку року повідомлено про підозру у вчиненні державної зради 654 особам. Серед них голови так званих окупаційних адміністрацій, депутати та інші державні службовці, які перейшли на бік ворога. Розширюємо міжнародну коаліцію справедливості. Понад 80 країн світу залучені до реалізації української формули миру. Триває робота міжнародної робочої групи щодо екологічних наслідків війни. Вперше повідомлено про підозри у вчиненні екоциду під час збройної агресії. Розслідується 209 кримінальних проваджень щодо воєнних злочинів проти довкілля. 14 з них – за фактами екоциду. Ми стаємо більш відкритими та прозорими у взаємодії з бізнесом. Запущено дашборд з доступом до даних щодо розслідування правопорушень в економічній сфері. Стандарти діяльності прокурорів у сфері захисту інвестицій стали обов'язковими. Реагуємо на нові виклики в умовах воєнного часу. Запроваджено спеціалізований напрям захисту прав військовослужбовців у Міжнародній раді експертів при Офісі Генерального прокурора. Впроваджуємо передові міжнародні практики у сфері захисту прав дітей. Пілотний проект імплементації міжнародних стандартів правосуддя дружнього до дитини розширено на 12 областей України. Розроблено цикл освітніх програм з кібербезпеки. Посилюємо захист прав громадян, які постраждали від дій окупантів. Спільно з Міністерством реінтеграції розроблено механізм звернення для громадян, які втратили майно на тимчасово окупованих територіях. Точкою входу для таких звернень визначено Офіс Генерального прокурора. Ми об'єднуємо зусилля заради захисту українських культурних цінностей. Створено спеціалізований підрозділ для розслідування воєнних злочинів проти культурної спадщини. Розшукуємо, заморожуємо та конфісковуємо активи підсанкційних осіб та компаній, причетних до країни-агресора. За поданням Офісу Генпрокурора, арештовано активи вартістю мільярди гривень, які належать юридичним та фізичним особам, пов'язаним з Російською Федерацією. Серед них – колишні народні депутати, російські бізнесмени та їхні партнери, наближені до керівництва країни-агресора. Протидіємо організованій злочинності на національному та міжнародному рівнях. Спільно з Європолом та Євроюстом ліквідовано десятки організованих злочинних угруповань. Системно боремося з корупцією у сфері безпеки та оборони. У взаємодії з Міністерством оборони та Збройними силами України у липні та серпні викрито 58 службовців у 15 областях, які були причетні до розкрадання бюджетних коштів. Припиняємо діяльність організованих злочинних груп, пов'язаних з наркоторгівлею. За 7 місяців 2024 року знешкоджено 86 злочинних угруповань у складі 390 осіб. Працюємо заради відновлення справедливості та розбудови незалежної України. Вдячні кожному за підтримку!